На Луганщині бойовики прозвітували, що вже почали відводити техніку. От в так званій ДНР заявили, що українська сторона порушує режим тиші. Тож їхнє озброєння лишиться там, де було й досі. В Генштабі закиди бойовиків спростовують. Ця інформація не відповідає дійсності. Основний моніторщик ситуації на сході країни є неупереджений, незалежний спостерігач. Мова йдеться про представників моніторингової місії ОБСЄ. Починаючи від 1 жовтня, в зоні проведення антитерористичної операції, спостерігається режим тиші. Українська сторона займає принципову позицію. Ми не відкриваємо вогонь у бік бойовиків, ми суворо дотримуємося духу Мінського протоколу та Мінського меморандуму.